Найбільша у світі виставка роботів IREX зустрічає відвідувачів у Токіо. Цьогоріч робототехніки перевершили самих себе, побили рекорд за кількістю експонатів. На кібербієнале з'їхалися 334 компанії-конструктори. Найбільш актуальна цього року – техніка для великих виробництв і сфер послуг. Утім, не страждають від нестачі уваги і сучасні технічні іграшки. Серед ексклюзивних винаходів – штучні м'язи, наповнені стисаним повітрям, та змієподібний робот, призначений для рятівних операцій. Японські винахідники, творці більше як половини винаходів на виставці, цьогоріч зіткнулися із серйозними конкурентами – із Південної Кореї та Тайвані.